Я Тарас Мельчаковський, і ви слухаєте мою авторську програму «Почути, зрозуміти». Тема сьогоднішнього випуску – конфлікти або конфліктні ситуації. Весна прийшла, і знаєте, у людей із нестійкою психікою загострюються конфлікти та конфліктні ситуації. А у людей з вадами зору, напевно, удвічі. Тому що наші незрячі люди, знаєте, так є таке хибне враження в них, якась така уява, що вони думають, що всі їм щось повинні. Держава мені повинна, якась організація повинна, суспільство повинно. Ні, друзі мої, вам ніхто нічого не повинен. Ви повинні це чітко усвідомити раз і назавжди. От і я так само, друзі, хочу вам поділитися, напевно, навіть, знаєте, став жертвою таких от конфліктних ситуацій і конфліктів. Коли виходила моя програма, ще й перші випуски, і, ну, зараз, слава Богу, люди, можливо, трошки помудріли, припинили це, але люди створювали конфлікти на пустому місці. Метою, можливо, якісь там зловити дешевий хайп у Фейсбук чи Ютубі, чи ще щось, але, знаєте, це вже не працює. Тому що хто конфліктує, запам'ятайте, той завжди програє. Знаєте чому? Тому що людина конфліктна завжди слабкіша. І ви ніколи не конфліктуйте, і не йдіть на поводу у провокаторів. Так само, як не йду я, тому що вважаю, що це є недоцільно, і моя думка відома всім людям і всій країні. Якщо хтось вас, наприклад, намагається підбити на конфлікт, ображає вас, чи намагається щось там спровокувати, краще промовчіть. Тому що промовчати в цьому випадку, мені здається, буде мудріше. Або обходьте конфлікти, власне кажучи, стороною. Ну, якщо ж так вийшло, що не вдалося, знаєте, ну зачепив вас якийсь такий конфліктний чоловік, ну краще дійсно промовчіть, і буде і вам здоровіше, і, напевно, і здоровіше суспільство. Ось таке, друзі, ось такі справи, треба бути завжди мудрішими. А ви слухали програму «Почути, зрозуміти», ми почуємося на цій хвилі, на цьому ж моєму YouTube-каналі, рівно за 2 тижні. І не забувайте підписуватися на мій YouTube-канал «Почути, зрозуміти». На все добре!